там и зажигалкой палили, и газом, и что только нет. Ну, там разные были все, у каждого были разные пытки. Что меня подпалили зажигалкой, я весь горю, нет, каже, не дай бог, тронешь себя рукой, каже, говорит, и мы тебя отлупим. Ну і кричать в ухо, прямо стріляли з пістолета ж над ухом. Саме такими жахливими словами Іван Воробйов, захисник України, описує свої 479 днів у полоні. Іван Воробйов до 2014 року служив прикордонником на Луганщині. Чоловік прийняв присягу ще у 2006 році. Та у 2014 році у боях за Ізварина він вперше потрапив у полон. Тоді йому пощастило бути там усього один день. Там в кільце нас взяли, пробули ми там 21 день в кільце, ну і через Росію, як вийшли, ну і там не вважається, що то був полон, а то есть, нам виходу не було, ми через Росію вийшли, сутки там пробули на фільтрації, там всі служби міра, ОБСЄ їхні, там, ФСБ їхні фільтрували, і через сутки нас випустили на Біловодськ, бо, ну, на підконтрольну територію України. Там десь півроку по полям, по лісам там служили, били градами нас там. Ну, дуже гаряче було. Вже під час повномасштабного вторгнення наш захисник вдруге потрапив у полон. Коли в Україну заходили російські війська 24 лютого 2022 року, пан Іван був на зміні на одному із КПП на Сумському напрямку. Саме тоді одній із груп окупантів вдалося оточити українців та захопити українських військових в полон. Все так дуже було швидко, тому що вони, мабуть, ну, тренувалися все, нас одразу в кольцо взяли. І 26 чоловік, зміна наша була прикордонних нарядів, все взяли. Ну, помимо нас були митники, штамброкера, страховщики, гражданські, ці, на цих водії ж там фур, автобусів, то есть, ну, всіх взяли. І все, ми потрапили, виходить, на російський понтпропуск трайбортна. Цього разу полон тривав довгих 479 діб. Чоловік розповідає, росіяни жорстоко їх катували та знущалися. Після чого вже все, приїхали, по-моєму, воєнна поліція, вже дуже ж почали жорстко обращатися, зв'язали ж глаза, замотали скотчем руки і відвезли нас в палаточний вже городок, по-моєму, це теж Брянська область, я вже не пам'ятаю, де він там знаходиться. Було це ж кінець, ні, початок марта був, це 10 марта було. Нас сюди відвезли, то вітер був такий, ще сніг лежав, холодно. Нас пороздівали наголо, всіх перевірили. І там тупо пісок, пустиня і палатки одні. Вітер був сильніший. Пан Іван розповідає, полонених змушували співати російський гімн і читати книги Пушкіна та Достоєвського. Над військовослужбовцями знущалися у жахливих умовах. Часто не для здобуття інформації, а заради самого катування, каже Іван Воробйов. Начали ж кричати, там, де ваша зброя американська, там ці джавеліни, все, тобто вони, де лабораторії, ну ще й так лайтово, тички там палками так легонько били. Ну ми вже налякались, страшно вже було. Було таке, що от зранку ми в палатку, нас 18 чоловік загнали. Зранку можна було в туалет сходити, це коли тебе ведуть на завтрак, в обід і на вечерю. Тобто три рази було. І то б'є туалет, він, поки ти забіжав туди, він палка б'є, швидше тобі 10 секунд времени, і ніхто не сходиш. Там у нас, я 8 днів не мог ходити в туалет, хлопці там, ну, більше мали. Є, теж було 30 секунд времени, там, або минута, що не успів, все, викидують і тебе ж. Цепочка за руки хваталася і теж бігали там ми. Там ми пробули три дні. Чоловік розповідає, росіяни, коли дізналися, що він родом з Луганського Краснодона, пропонували відправити його на територію терористичної ЛНР. Проте він відмовився, хотів повернутися лише в Україну. Приїхала це, як пеніцилярна служба, це, ну, зоновський. Погрузили нас з номерками, пофотографували, думаємо, ну все, думаємо, точно нам капець. Пофотографували нас і погрузили ці, як ні, зековські ці автозаки. Машини в клітках же, що ж, глаза закриті, все зв'язане. І повезли нас, ну, по їхнім словам, що ми тільки приїхали, нас вигрузили. А я третій вже виходив з грузовика. І мені ж починають кричати, же ж лупити всіх. І на мене ж, ти знаєш, куди попав? Я кажу, ні, там красна знамена, там Курський, орден Леніна, Курський централ. І то ж ви всі нацисти, зеки, ну там лупили дуже страшно. У полоні до захисників України застосовували найстрашніші тортури – побиття, застосування електрошокерів. Пригадує, найчастіше били по спині та ногах.
Все кричали, было не так, как что ты переносил эту боль, а как слышно было эти все крики. Куда в комнату не зайдешь, там лупцуют, там лупцуют, там током, электрошокером, там палками. В общем, ну, лупили, жесть была. Отправили нас по камерам распределительным. Ну, были допросы, там были дуже жестокие допросы, но я на них, там, дай Боже, не попал. Хлопцы попали, там и ребра ломали, и зубы выбивали, там дуже жестокі були. Десь пробули ми там місяць. Через місяць усіх прикордонників відправили в Таганрог. Везли із зав'язаними очима та руками. Поїхали ми в Таганрог, там сутки пробули, і нас опять самоліт, опять зв'язують очі, руки, везуть нас в Воронеж. На самолетами, там машинами, довгі перельоти, і ті теж постійно то лупцюють, кричать, ти нічого не бачиш. Приїхали ми в Воронеж, і там вже то було справжнє бувати, що ми в камері сидимо, опять же, пісні співали. Перший раз на нас відпустили, якраз на Пасху була вона рання, 24-го, по-моєму, квітня вона була, Пасха. І нас всіх вивели з камери, построїли так вдоль камери. Там чоловік нас 15-16. Скільки тобі років? 36. І тут така широка палка, він по задниці 36 разів, це все в маху. Там у нас эти задницы были такие сливово-черно-фиолетовые, что мы не сидали, не лягали на них неделю, наверное. Протягом дня сидіти на ліжках було суворо заборонено. За цим суворо спостерігали, каже пан Іван. Одним із найжахливіших відчуттів стала безпорадність. Безпорадність, коли ти чуєш крики побратимів, захисників, з яких у сусідніх камерах знущаються окупанти. Другий допрос, це вже був десь 15 травня. Это был 6-часовый допрос у меня. То есть я рассказал все полностью, как родился, как пошел в садик, в школу. То есть у них информации много было про меня. Все рассказал. Ну и как-то еще побоялся сказать, что это был первый раз был в полоне я. Я им это не сказал, я боялся дуже, что ну, что-то будет со мной. И все, ну они тоже там лупцевали меня. Я сознание ну, раз 10, наверное, терял, там они шокерами приводили в чувство. И то есть меня уже с никакущего отвели в камеру, а как раз обед был. Я только есть, и меня опять, кажут, Воробьев, а ну быстро опять на второй этаж. Меня опять за руки туда. І то почали бити там взагалі ще дуже жорстоко. Кожен тиждень були допити, які тривали до 2 годин. Росіяни постійно говорили, що України вже немає, каже чоловік. Тим самим намагалися зламати бойовий дух та зневірити захисників. Постійно то лупцювали, і то на нервах, там худіли всі прямо на глазах. Я тут 30 кілограм скинув, та зараз я вже набрав віз. Ну, то, що нам співали теж, опять там зайдуть же ж армійські їхні загони, то танцюйте, то візьміть друг друга за руку, там танцюйте, співайте, стишки розказуйте. Зомбірували же, що України немає. Ми віджали до Києва, Польща віджала за весь Запад. Тобто все, ви нікому не нужні, давайте переходьте на нашу сторону. Ну, а нас кожної там неділя, дві неділі, там все нових партій хлопців привозили, що там то якогось новичка прийдуть. Коли взяли, де ти був, та що де Україна, що з Україною. Ну, трошки почали орієнтуватися, що є ще надія, що Україна є. У полоні чоловік постійно думав про рідних, адже розумів, те, що вони переживають, ту біль та сум важко описати словами. Мені і мама розказала, що вона кожен день виходила на балкон, плакала. Голосила там сильно. Було дуже тяжко. У червні пан Іван опинився у списках на обмін. Їхав уже на обмін, я тут трошки пов'язку підняв. Дивлюсь, був этот стенд, і щось написано суми 90 кілометрів. Ну і теж уже дійсно повірив, що додому їдемо, говорю, хлопці, ми дійсно їдемо додому. Ну, все одно ще не довіряли. Думав, може, опять якийсь просто ближче к Сумі якусь опять чергну тюрму. Повірив, що приїхав додому лише тоді, коли почув українську мову. Тоді вже доїхали ми до пропуска. З нашої сторони український зайшов поліцейський і почав вже українську мову розмовляти. Я говорю, хлопці, все, ви почти каже вдома, все, не переживайте, зараз буде там поки обмін туди-сюди, все, розв'язав нам очі, руки розрізали нам ті скотч. Все, скоро буде вдома. Все, перевезли нас уже на Україну, ну, почали нас кормити, там поїти. За словами чоловіка, йому вдалося протриматися тільки завдяки стійкості духу. Він ніколи не втрачав віри у світле майбутнє. Я дуже спокійний чоловік і у мене сильний характер.
Я ще багато людей заспокоював. Я такой, ну, оптиміст, на все це как-то жарт переводив. Зараз я то вийшов, і почти со всеми, з ким я сидів там у тюрмі, я всім позвонив жінам, матерям, там, хто у кого, які родичі. Всіх позаспокоював, що всі ваші хлопці, з ними все добре, чекайте. Після тривалого лікування та реабілітації пан Іван повернувся у Держприкордонслужбу. Каже, жодні тортури росіян його та побратимів не зламали. Я думаю, буде міцніше, буде злагодніше ця вся обстановка. Тобто, ну, я думаю, що як-то народ сплачеться, ну, я буду добре, буде. А так, ну, буду надіятися, що буду далі десь служити. Ми обов'язково виженемо ворога з нашої країни, і нашу країну чекає світло майбутнє. Не дивлячись на всі складнощі, які випали на долю чоловіка, він впевнено дивиться вперед та вірить у нашу перемогу.